Конкурсне завдання виконуємо на токарному верстаті фірми «Оптімум» модель «Оптітурн». Завдання виконуємо в декілька етапів. Необхідно ознайомитись з конкурсним завданням креслення деталі палець USL-374. Підготовлюємо обладнання та матеріали, необхідні для токарної обробки. Виконуємо підбір ріжучого та вимірювального інструмента. В якості заготовки для деталі використовуємо круг бронзовий, діаметр 40, довжиною 125, яка торцьована з обох боків та зацентрована з обох боку. Оглянути ріжучий інструмент. Різець прохідний наполегливий. Різець прохідний прямий з кутом 45 градусів, різець різьбовий та різець канавочний. Оглядаємо вимірювальний інструмент. Лінійка металічна, штангенциркуль, калібр кільце для метричних різьблень прохідний та непрохідний, різьбомір для метричних різьблень, калібр кільце з конусністю 1 до 10 на діаметр 24. Починаємо механічну обробку деталі згідно з кресленням. Обробку деталі необхідно виконати з однієї установки. Встановлюємо заготовку в патрон. Піджимаємо обертовим центром. Зажимаємо заготовку в патроні. Виконуємо замір довжини 120. Починаємо проточку зовнішньої поверхні діаметром 36 попередньо. Режими різання при зовнішньому проточуванні. Кількість обертів 650-700, глибина різання 2 мм, подача автоматична. Для досягнення діаметра 36 необхідно виконати два проходи. Виконуємо контрольний замір довжини проточки. Підрізаємо торець до діаметра 40. Періодично виконуємо замір довжини. Виконуємо замір попереднього діаметра 36. Починаємо проточку зовнішнього діаметра 24 на довжину 90, видержуючи розмір лінійний 30. Режими різання незмінні. Кількість обертів 650-700 обертів на хвилину. Глибина різання 2 мм.
для виконання попереднього діаметру зовнішнього 25 необхідно виконати 6 проходів. Виконуємо замір довжини. Підрізаємо торець діаметра 36. Виконуємо замір довжини 29. Починаємо проточку діаметра 15,88 під нарізання метричної різьби М16. Виконуємо контрольний замір діаметра. Та довжини. Вимірюємо діаметр. Точимо остаточно. Діаметр 35 з відхиленням 0,24. Виконуємо контрольний замір. Виконуємо остаточно проточку діаметра 24 з відхиленням мінус 0,13. Виконуємо підрізку торців для досягнення лінійної довжини. Виконуємо зміну різця.
Для виконання конічної поверхні каретку станка повертаємо на угол 2 градуси. Конічна поверхня точиться на довжину 30 мм. Розпочинаємо точити конічну поверхню. З діаметру 24 до діаметру 21 на довжину 30 мм з конусністю 1 до 10. Виконуємо контрольний замір, калібр кільцем конічним. Підвертаємо каретку станка. Підвертаємо каретку станка. Для досягнення більшого угла. Продовжуємо проточку конуса. Виконуємо контрольний замір пробкою конічною. Виконуємо настройку каретки. Закріплюємо деталь. Починаємо виконувати проточку конуса. Виконуємо контрольний замір. Виконуємо проточку конуса остаточно.
Виконуємо замір діаметру штангенциркулі. Встановили каретку станка в необхідне положення, виконуємо зміну різця. Встановлюємо відрізний канавочний різець для виконання канавки до діаметру 13 на ширину 5. Режим різання для проточки канавки зменшуємо до кількості оборотів 160-170 оборотів на хвилину. Подача у нас автоматична. Виконуємо проточку канавки. Виконуємо контрольний замір. Канавка виконана. Виконуємо зміну різця. Встановлюємо прохідний прямий різець з кутом 45 градусів для виконання фасок. Знімаємо фаски на діаметрі 35, пряму і обратну фаску на канавці. І фаску 2х45 на діаметрі 15,88. Перелаштовуємо станок на нарізання різьби М16. Після перелаштування станка виконуємо нарізку різьби М16. Виконавши перший прохід, для переконання в правильному налаштуванні гітари верстата на крок 2 виконуємо замір за допомогою різьбоміру для метричних різьблень.
Налаштування виконано правильно. Продовжуємо нарізку різьблення. Виконуємо нарізання різьби. Виконуємо контрольний замір калібр кільцем різьбовим. Проточуємо різьбу остаточно. І виконуємо контрольний замір. Калібр кільце для різьблення М16. Перевіряємо калібр кільцем на різьблення М16 непрохід. Різьбу виконано.